Всеукраїнський карантин продовжується, робота судів не припиняється. За словами заступника голови 3-го апеляційного адміністративного суду Дніпра Андрія Суховарова, для мінімізації ризику інфікування впровадили певні заходи. На вході проводять температурний скринінг, обов'язкові засоби особистого захисту, рукавички та маски, кількість осіб на засіданні та кількість самих засідань на день скоротили до мінімуму. А розгляд деяких справ відкладають до закінчення карантину. Ті ж адмінсправи, в яких сторони на переносі не згодні, розглядають у письмовому вигляді – за наявними документами або ж за допомогою відеоконференц-зв'язку. Для цього треба зробити декілька кроків. Перший такий крок – це відвідати сайт, який називається «Судова влада». На цьому сайті натиснути посилання на значок «Участь у відеоконференції». І обов'язково треба зареєструватися у робочому кабінеті за допомогою електронного цифрового підпису. Він видається або органами податкової інспекції, або такий цифровий підпис можна оформити, ну, наприклад, онлайн за допомогою сервісу «Приват24». Для того, щоб суд призначив таку справу в режимі відеоконференції, обов'язково має бути заява і хоча б згода іншого сторони. Якщо такої заяви немає від іншої сторони, то суд позбавлений можливості призначати справу в режимі відеоконференції, оскільки це порушить прав іншої сторони. Андрій Суховаров зазначив, подавати документи та заяви до суду особисто можна. Втім, все ж радить користуватися дистанційними варіантами. По-перше, документи можна відправити поштою. По-друге, документи можна відправити засобами електронного зв'язку. На сьогоднішній день всі ці дані є на сайті, офіційному сайті і Дніпропетровського окружного адміністративного суду, і 3-го апеляційного адміністративного суду.